Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Спочатку про найголовніше. Відтепер наші зустрічі у ефірі АТВ відбуватимуться у вівторок саме о цій порі. На добу ближче до тих спортивних подій, які завершилися напередодні і про які йтиметься у випусках програми «Спорт-ревю», яка була і залишається найбільш повним і, сподіваюсь, об'єктивним оглядом найцікавіших спортивних подій за участі наших земляків. Ультрамарафон Оманською пустелею, успіхи наших борців вільного стилю, панкратіоністів і каратистів, перші у зимовому сезоні змагання з індор-хокею, перша перемога футзальної команди «Футцентр Сумди» у чемпіонаті України – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. У той час, як переважна більшість легкоатлетів світу вже готується до нового зимового сезону, 16 листопада кілька десятків відчайдухів в Омані почали традиційні сьомі за ліком змагання з ультрамарафону. 165 кілометрів пустелею за 6 днів. При цьому організатори забезпечують учасників цього трейлу лише водою на зупинці і наметом для відпочинку. 20, 25, 27, 28, 42 кілометри нічний забіг і заключний етап у 23 кілометри з фінішем на морському узбережжі. От формула, за якою визначатимуть найшвидшого серед найвитриваліших. Ну, сказавши забіг, я, звичайно, дещо перебільшив, оскільки бігом пересування піщаними дюнами з паузами на відпочинок назвати можна з певною умовністю. Сьомий раз участь в Оман-Десерт-марафоні бере випускник Інституту фізкультури педагогічного університету охтирчанин Євген Глива, який до цього 4 рази був серед призерів, а минулорічні 165-кілометрові змагання завершив 5-м. І вперше на старт оманського ультрамарафону вийшов його молодший брат Іван. На першому етапі довжиною 20 кілометрів Євген Глива з результатом 1 година 42 хвилини фінішував 3-м позаду своїх головних конкурентів братів Рашида і Мохамеда Ель-Морабіті з Марокко, у яких відповідна година 36 і година 39. Як для дебюту, то просто відмінно пробіг 20-ку пустелею Іван Глива, 6-й результат – година 52 хвилини. На другому і третьому етапах довжиною відповідно 25 і 27 кілометрів Євген Глива знову 3-й позаду братів Ель-Морабіті. А Іван двічі фінішував слідом за братом, зміцнивши тим самим командні позиції українського дуету слідом за дуетом марокканським. І поки одні наші земляки насолоджуються оманським сонцем, інші вже встигли завершити перші змагання біатлонного сезону у норвезькому Шушені, де відбулися перші передсезонні міжнародні змагання. Краще місце у підсумковому протоколі серед жінок у активі сумчанки олімпійської чемпіонки Сочі Вікторії Семеренко, яка посіла 4-те місце у спринті, а її сестра Валентина мас-старт завершила 7-ю. Інші представниці Сумщини бігли значно повільніше і стріляли не так влучно. Анастасія Меркушина – 24-та у мас-старті, Юлія Журавок – на 33-му місці, Анна Кривонос – 37-ма. Уродженець Жовтневого, нині Миколаївка на Білопільщині, Андрій Доценко у спринті на більш ніж скромному 78-му місці. За 40 днів, 28 грудня, німецький Гільзенкірхен вкотре прийматиме традиційну вже 18-ту за ліком різдвяну гонку біатлоністів. Серед дорослих Україну представлятимуть чемпіон світу 2019 року у персюті Дмитро Підручний і уродженка Сум Анастасія Меркушина. Я сказав серед дорослих, підкресливши наявність цієї категорії учасників, адже цього року вперше відбудеться і юніорська різдвяна гонка. За Україну у ній бігтимуть Катерина Бех і сумчанин Богдан Цимбал. Нагадаю, минулого року український дует Юлія Джима-Артем Прима на Гільзенкірхенській Фелтінс-арені посів 8-ме місце. У Римі відбувся чемпіонат світу з неолімпійського панкратіону, де медалі різного ґатунку здобули студенти і випускники Інституту фізкультури педагогічного університету, вихованці заслуженого тренера України Сергія Чередніченка. Так, у розділі «Атліма» перемогу святкували Світлана Скрипник, Вікторія Синявіна, Олена Сушко, Дмитро Баранов, Кирило Горобець. Срібним призером стала Анастасія Воскобойник, бронзу виборов Дмитро Вакуленко. У розділі «Фул контакт» перемогами відзначилися Світлана Скрипник, Олена Сушко і Кирило Горобець. Бронзові нагороди здобули Денис Никонець, Вікторія Синявіна і Анастасія Воскобойник. На 3-ю сходинку п'єдесталу пошани зійшли юніори Антон Голомідов і Денис Литовченко.
Чемпіонат України з карате завершився в Києві, і наші земляки-вихованці Ігоря Угнича і Вадима Коломійця здобули на ньому чимало нагород різного гатунку. Першого дня у ваговій категорії 59 кілограмів серед 17-річних дівчат перемогу у фінальній сутичці над бронзовою призеркою юнацького чемпіонату світу здобула Анна Гійко. Срібні призери Юлія Говорун, ката до 17 років, і Олег Пащенко, категорія 76 кілограмів, 17-річні юнаки. Бронзовими призерами національного чемпіонату стали Андрій Буглак, юніори до 84 кілограмів, Юлія Багірова, юніорки 68 кілограмів і Максим Баришов, ката юніори. Наступного дня чемпіонату України перемоги святкували Валерій Тумаков, 18+, категорія 84 кілограми, Максим Габченко і Ілля Сахно в командному ката, категорія 18+, Ігор Угнич, ця ж вікова група 18+, вагова категорія 60 кілограмів, Артем Лустенко, Андрій Буглак, Валерій Тумаков, Захар Ярмак, Дмитро Шумаров і Єгор Стеценко у командному комітеті категорії 18 років і старші. Двоє вихованців заслуженого тренера України Юрія Голуба-старшого відзначилися на міжнародному турнірі з вільної боротьби у Старому Осколі. Магістрант Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка Андрій Галета святкував перемогу серед дорослих у ваговій категорії 97 кілограмів. А десятикласник Сумської 10-ї школи Кирило Крупський нагороду також гатунку вибрав серед кадетів категорії 68 кілограмів. Вісімнадцятий за ліком турнір з індерхокею «Сумська осінь», участь у якому, крім господарок, взяли дві команди юних хокеїсток з Мінська і збірна Полтави, завершився в обласному центрі. Спочатку матчі групового раунду, потім на півфінали, у яких сумчаночка завдала поразки Мінську 1-6-2, а україночка розгромила торнадо 10-1. Бронзовий фінал став вельми драматичним. Торнадо на заключній хвилині зрівнює рахунок у зустрічі з Мінськом 1-2-2, а потім програє серію булітів 1-2. Не менш безкомпромісна боротьба у фіналі. Україночка переграла сумчаночку з рахунком 5-4. Тим часом сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої і молодіжна збірна України взяли участь у третьому за ліком Мінському міжнародному турнірі з індор-хокею. Сумчанка виграла у збірної Білорусі 4-1, поступилася хокейним клубом «Мінськ» 2-5, Гродненському «Ритму» 1-5 і Вікторії зі Смолевичів 3-6, після чого переграла українську молодіжку 6-1. Та у свою чергу програла «Мінську» 4-7, Гродненському «Ритму» 1-5, національній збірній Білорусі 1-6, але несподівано виграла у Вікторії 6-2. У підсумку сумчанка з 6 очками четверта після «Ритма» 12 очок, збірної Білорусі ті ж 12 очок і «Мінська» з 6 очками. Молодіжна збірна України на 6-му місці, здобувши 3 очки. Нарешті у матчі 8-го туру чемпіонату України з футзалу вболівальники сумського футцентра «Сумдеу» раділи успіху своїх улюбленців, які приймали середняка турнірної таблиці екстраліги хмельницького «Сокола». Рахунок на 11-й хвилині відкрив Руслан Острога, який поцілив у ворота гостей, незважаючи на тиск своїх опікунів. На 17-й відзначився Роман Прощенко, якому вдалося пробити кіпера хмельничан з вельми гострого кута. Підсумок першого тайму і матчу в цілому хвилиною пізніше ефектним ударом з розвороту у дев'ятку воріт «Сокола» підбив Руслан Острога, оформивши дубль. 3-0 і команда Івана Скіцка з 4 очками поступилася місцем одноосібного аутсайдера одеському епіцентру «Кавангарду», який у цьому турі програв 0-2 виїзний матч столичному «Хіту». Роменський рятувальник напрочуд результативно 12-2 переграв Черкаси у виїзному матчі третього туру першості України з футзалу у першій лізі. Дублі оформили Денис Завгородній, Володимир Чухненко, Сергій Бабинін і Олексій Прокопчук по голу у активі Станіслава Носка, Дмитра Лойка і Олександра Колесника. З 6 очками за 2 перемоги роменчани на 2-му місці турнірної таблиці після детрейдинга з Миколаївки на Донеччині, який здобув 3 перемоги. Донечани у четвертому турі будуть вільними від ігор, а рятувальник прийматиме дублерів херсонського «Продексіма».
Футзальний сезон в Сумах розпочався декаду тому матчами розіграшу Кубка Сумщини, а минулого вікенду вже визначився володар почесного трофею. На паркеті легкоатлетичного манежу зійшлися технологія, яка у чвертьфіналі здобула валідольну перемогу над Спартаком 6-4, а у напівфіналі здолала спротив Компсервіса 2-1, і Агросфіт Фудцентр Сумдеу 2. Він у чвертьфіналі скромненько переміг Пеперс 2-1, а у напівфіналі після обміну голами з Лекс ВСК Сумбуд результативніше виконав серію післяматчевих пенальті 6-5. Те, що суперники гідні один одного, підтвердив перший тайм, по завершенні якого на табло світилися дві двійки. Технологія після пропущеного м'яча від Дмитра Ігумнова відігравалася вже з 4-ї хвилини і на 20-й зрівняла рахунок завдяки влучному удару Станіслава Смоляка. За 3 хвилини Олександр Стрибак виводить технологів в лідери, але на перерву, завдяки голу Норовенка на 24-й хвилині, команди йдуть з рівними шансами на перемогу. Тайм другий значно багатший на голи. Євген Петраков, незважаючи на щільну опіку з боку суперників, у падінні досяг успіху на 30-й хвилині. Хвилиною пізніше Максим Чиглов неймовірно потужним прямим ударом зі штрафного збільшує перевагу технології до 2 м'ячів, значно ускладнивши завдання для Максима Мисловського і компанії і значно підвищивши градус емоційного сприйняття подій на майданчику у глядацькому секторі. 4 хвилинами по тому щось подібне створив Дмитро Ігумнов, і Агросвіт Фудцентр Сумдеу-2 угледів промінець світла у кінці кубкового тунелю. Але не більше. Дубль Олександра Стрибака, який він оформив хитромудрим виконанням вирішального удару, знову віддалив технологію від Агросвіта Фудцентра Сумдеу-2 на відстань 2 м'ячів, і з огляду на 5 фолів, які вже були у суперників технології, скоротити цю відстань було вельми проблематично. Момент істини настав на 40-й хвилині. Дабл-пенальті за 6-й пробивний фол у ворота Агросвіта Фудцентра Сумдеу-2 успішно реалізував Євген Петраков і тим самим поставив переможну крапку на користь технології у фіналі розіграшу першого футзального трофею нового зимового сезону. До складу символічної збірної кубкового турніру увійшли кіпер Компсервіса Артур Одненко, універсали Дмитро Ігумнов зі складу Агросвіта Фудцентра Сумдеу-2, технолог Олександр Лебеденко, спартаківець Андрій Нелін і Едуард Кодак зі складу Лекс ВСК Сумбуд. Кращий бомбардир розіграшу Кубка Сумщини Олександр Стрибак – 7 забитих м'ячів. Перший трофей нового зимового футзального сезону дістався технології, і для команди Михайла Жогла це другий подібний успіх за історією існування Асоціації футзалу Сумщини. Коли повіриш, що победа буде? Після фінального свистка. Вже коли було 5-3, тоді вже зрозуміло, що і часу залишилось дуже мало. У нас шанси вже з'явилися такі реальні. А так гра була дуже цікава, напряжена. Ви самі, мабуть, бачили. Як говориться, на сьогоднішній день ми оказались сильніше. Дякую. Тим часом зіграні перші матчі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, участь в якому беруть 23 команди. На першому етапі вони зіграють по колу у дивізіонах Gold і Silver, потім будуть сформовані Суперліга, Вища, Перша і Друга ліги, у яких визначаються переможці і призери. Тож у дивізіоні Gold зафіксовані 2 розгроми – Динамо Інтернешнл 7-0 і технологія Фемида Граном 8-1. Лекс ВСК Сумбуд з різницею у 2 м'ячі 3-1 переграв Суми Обленерго. З такою ж різницею у рахунку 4-2 Суми Хімпром СДПУ засмутив Компсервіса, а Спартак і фіналіст кубкового турніру Агросвіт Фудцентр Сумдеу-2 сильнішого не виявили, забивши загалом 12 м'ячів на 2. Тож дебют у зимовому сезоні виявився вдалим для квартету команд, які по праву можна вважати фаворитами дивізіону «Голд». Мати цей статус прагнуть і «Спартак» за Агросвіт Фудцентром Сумдеу-2, які мають по очку за бойову нічию. Втім, не мають жодних забобонів щодо підвищення свого статусу середняка, принаймні на сьогоднішній день. Загадкою лишається «Пеперс», який у першому турі був вільним від ігор, а от комп'ютерники з енергетиками явно претендують на більше, аніж нинішні позиції цих команд. Пара аутсайдерів у стартових матчах нічим не здивувала і з огляду на потенціал цих команд навряд чи здивує. Дюжина команд почала боротьбу у дивізіоні «Сілвер» і вашій увазі поєдинок лебединського автомобіліста, який попередній зимовий сезон завершив 5-м у першій лізі, і путильської «Ярославни», яка посіла 9-те місце. Перший тайм за автомобілістом, у активі якого величезна кількість гольових моментів і лише один реальний гол, автором якого на 18-й хвилині став Влад Захарченко.
Швидкий прохід правим флангом до воріт путивлян, потужний постріл повз кіпера і на очах гравців Ярославни, якщо не сльози, то розчарування. Ну як же так? У другій половині матчу, попри усі намагання Ярославни скоротити різницю у рахунку і десяток створених для цього моментів, автомобіліст ще двічі продемонстрував суперникам, як так відбувається взяття воріт. Голами відзначився Олексій Рябко, дубль якого на 33-й і 48-й хвилинах поховав усі сподівання путивлян на бажано для них нічию. З однаковим рахунком 5-2 Краснопілля переграло лідера, а Оріон засмутив тріумфа Сігму. Зі ще більшою перевагою рахунку 6-2 сучасник Лібра декласував Арсенала. Сервіс Люкс забив у ворота студентів мединституту СумДУ 4 м'ячі, пропустивши раз, а Форза і Олімпік сильнішого не виявили. 1-1. Одразу 5 команд мають по 3 очки, і лише краща різниця забитих і пропущених м'ячів визначає їхній проміжний статус після першого туру. Гадаю, не помилюся, сказавши, що і лідер, і тріумф Сігма у наступних поєдинках мають наміри підтвердити свої претензійні назви. Як, власне, не збирається вічно плакати скривджена у матчі стартового туру Ярославна. Отже, сезон розпочато, і наступні тури, поза усіляким сумнівом, подарують чимало цікавих матчів і несподіваних результатів. Свій передостанній матч літньо-осінньої частини сезону 2019-2020 у другій лізі українського футболу зіграв на полі ювілейного Липоводолинський «Альянс», який у зустрічі 21-го туру першості України з рахунком 3-0 переміг «Миколаєва-2». З 47 очками «Альянс» на другій позиції турнірної таблиці групи «Б» другої ліги, на очко відстаючи від магдалинівського ВПК «Агро», який зіграв 20 матчів і на 3 очки, випереджаючи херсонського «Кристала», який, як і липоводолинці, провів 19 зустрічей. Літньо-осінню частину сезону 2019-2020 «Альянс» завершить 23 листопада у матчі 22-го туру, зустрічаючись на виїзді саме з херсонцями. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець перших двох декад листопада 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка відтепер виходитиме по вівторках о цій же порі, за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт! Цікавтеся ним, займайтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить! Завжди і у всьому. Бувайте!